пост. І хочеться продовжувати читати Слово Боже. І так, знаєте, оця Біблія, книга, я вже не один раз нагадував, я так вірю, що коли її писали, її робили збір, Біблія – це є збір книг. Не один раз брат Юра нагадував, що потім знаходили свитки десь, знаєте, в якихось печерах, і відкривали їх, і порівнювали зі Словом Божим, воно все сходилося. Я знаю одне, що Господь є сущий, як ми сьогодні чули, і Він все держить під своїм контролем. І як Христос на цій землі був, то Він сказав, що легше для Бога, що небо і земля пройде, а Слово Господнє, воно обов'язково збудеться. І тоді, коли оця книга Біблія писалася, то я думаю, я вірю, не тільки думаю, я вірю, що воно все було під контролем Божим. І тому це все, що тут є написано, воно написано, щоб ми, віруючи, мали вічне життя. Тому що людина живе на землі, вона дуже коротко живе. Но Бог сущий, Він як колись, так сьогодні, так буде вічно. Цар царів, навіки Він цар, Амінь. Як я на початку читав. Просто Він настільки в своєму доброті, любові до кожного з нас, що ми кожен, от коли брат читав про Мойсея, ми знаємо трошки про нього написано, як його від народження, як його переховували, як він потім виростав. І в книзі Євреїв посланні там написано, що коли він виріс, він відрікся бути, знаєте, цій єгипетській славі, а вважав за краще, щоб страждати з народом Божим. Я думаю, що це не просто так йому дано було. Він вважав на наругу Христову. Де ще Мойсей був, а де ще наруга Христова? Ну, знаєте, нам треба це вірою все приймати. Ми можемо до кінця не розуміти. Але ми віримо те, що є написано. Да? Віримо. І коли, от брат сьогодні чуть-чуть згадував, коли Христос на горі Переображення був, то той же Мойсей з'являвся і говорили про страждання Христові. Тож по-іншому не було б написано, що він озирав краще і бачив наругу Христову і воздаяння, коли він Боже, коли він буде Богові служити, Богові вірний. І знову ж таки, ті самі послані до євреїв про Мойсея говориться, що він був вірний у домі Божому. Вірний. Чуєте? От чого Господь хоче, щоб і від нас, брат, приводив паралелі до Мойсея, і до нас, щоб ми були також вірні. Навіть написано, в маленькому будь вірний. Те, що Господь нас вибрав, чи покликав і вибрав, то ми всі віримо, так? Але ми ще повинні вірити в те, що Господь хоче, щоб ми були вірні. Навіть малому. Якщо комусь довіряє велике, доручає, ну якщо комусь багато довірено, то багато з нього і спитає. Колись Бог довірив ізраїльський народ Мойсею, він спочатку розумів, що це буде нелегкий труд, нелегке служіння. Но я думаю, почув він чи не почув, я думаю, що почув. Бо і нам деколи Господь говорить, що я буду з тобою, сказав до Мойсея. І він потім ще починає. І так само деколи, знаєте, і нам Господь довіряє щось, якесь служіння. Хтось сам біжить за якимось служінням, знаєте, щоб десь на висоті, щоб десь бліснути. Но його Господь туди не посилав. І потім і сам мучиться, і других мучить, і ім'я Господнє не прославляється. Но тоді, коли Господь вибирає, помилки нема. І написано, коли брат говорив цю проповідь, мені також деякі багато ще доповнення приходили. Якщо я буду навіть сьогодні щось доповняти, я думаю, що брат не буде обіжатися. І я навіть
про іншого служителя мені Господь дав слово, ми з братом не змовлялися, він говорив, як Господь вибрав Мойсея, мені Господь дав слово про іншого, новозавітнього служителя, щоб також сьогодні чуть-чуть передати, ми маємо ще декілька хвилин час, я думаю, що ви не потомилися, да? І тому хочеться мені трошки, знаєте, можливо, не так аж приємно, бо ці молоді братики, вони, можливо, не розуміють добре української мови, але коли все ж таки Господь говорить, Дух Святий говорить, все одно воно десь, знаєте, внутрішньо задіває, по Слову Боже, живе і діюче. Амінь. І воно проходить до поділу душі і духа. І коли, важливо, коли ми слухаємо. Бо якщо ми не слухаємо, то ми на якій хочеш мові говоримо, ми її не послухаємо. Я, каже, буду і на тій мові, і на тій, а вони, каже, все одно вони не розуміють. Но, коли серце відкрите, Господь ходить, благословляє. І ось чуть-чуть про Мойсея ще хочу сказати, що Мойсей, він, коли вже те відповідальне служіння ніс, то повстали, були одного разу проти нього і самі рідні брат і сестра. І каже, хіба тебе одного Господь вибрав? Ну куди ж ви? Ну чи ж ви? Чи ж вас Бог обідав? Чи ти Аарон і ти Маріам? Ні. Ну бачимо, Мойсей змовчав. Деколи, знаєте, буває, що також люди можуть і мені, і тобі сказати, а хто ти такий, а хто ти така? То ж і говорять. Але що ми можемо їм сказати? Ми просто деколи можемо змовчати. І деколи приходиться мовчати. Бо Господь, Він дав нам засвідчення, Він дав нам підтвердження. І ми не повинні деколи звертати увагу на людей, бо з Ісуса Христа сміялися. Коли вже Він був розп'ятий на хресті, Він же знав добре, Ісус Христос, що таке Його було повеління. Ну, від Бога така воля була. І знаєте, я собі деколи не до кінця розумію, як так розп'ятий, який прийшов спасти, і ще ходять біля цього Христа і сміються з нього. Інших спасав, а сам себе не можеш. От, нехай він зійде з Христа, ми повіримо в нього. Буває деколи і з нами, знаєте, так буває, що ми, можливо, вкладаємо в душу, Господь це все знає, жертвуємо. Чому робимо це? Тому що любимо Ісуса. Розуміємо, що Він перше нас полюбив. Але знаходяться люди, і, можливо, це для нас і випробовування, як ми зреагуємо, як ми це зробимо. Но все одно ми знаємо, що воля Господня звершається, і через Ісуса Христа вона була звершена, як сьогодні ми стих чули, що воля Господня, вона є совершенна. І коли ми в волі Господній, то ми повинні довірятися, тому що воля Господня совершенна. І тоді, коли ми повністю довіряємося нашому Господу, я буду читати зараз просто про цього служителя із Нового Заповіту, і чуть-чуть порівняння зроблю, і як Господь употребляв одного, як Господь употребляв іншого. І Слово Господнє говорить, я буквально читав, мабуть, вчора, що Господь зробив, щоб нам бути служителями Нового Заповіту. Не букви, а Духа. Тому що буква вбиває, а Дух оживляє. І тому ми з вами новозавітні служителі, і кожен із нас, тому що ми знаємо, і брати служили, і сестри служили, і Господь дав однакові дари, як і братам, так і сестрам. Хоча не знаходимо ми в Біблії, в Новому Заповіті, щоб були сестри пасторами. На сьогоднішній день ми бачимо, вже люди трошки задалеко зайшли, вони вже переходять межі науки апостольської, тому що ми знаємо, як я хотів сказати, що не всі апостоли, не всі пресвітери, не всі служителі. І тому саме важливо і саме правильно, щоб ми мали впевненість. Ну от про Мойсея ми читаємо, Бог його вибрав, Бог його поставив, Бог його направив,
і Бог його употребляв, а він був вірний у домі його. От це дуже хороший приклад, знаєте. Но життя перше, чим Бог робить роботу, воно буває ділиться на деякі етапи. Як брат сьогодні свою проповідь розділив на декілька етапів. Так само і життя Мойсея. 40 років дім фараона, там все блистіло, там наука, там все. І потім, бачимо, хотів щось своєю мудрістю зробити, ми знаємо, так? Хотів показати народу ізраїльському, що його рукою Господь хоче їм визволення дати. Але не то, не той час, не той момент. І далі 40 років пустиня з овечками. Да? І я так думаю, що це, мабуть, кожен день був 40 років. От, ну, наше життя трошки коротше, як Мойсея на землі. І деколи Господь нас також, перше, чим нам якесь відповідальніше служіння довірити, навіть, я недавно говорив, можливо, і вчора говорив, про те, що служіння молитвенника, це є теж дуже, дуже цінне в Божих очах служіння, і воно є відповідальне. Так що для того, декого Господь веде або підводить роками, багато років, щоб пробувати в служінні молитвенника, іншому у служінні проповідника, іншому довіряє, каже, паси овець моїх. Можуть люди сказати, а хто його поставив, а що він там робить, а для чого? А Господь говорить, можливо, не один раз дає підтвердження, паси овець моїх. Все, а що тебе більше інтересує, хто тобі буде справа, зліва говорити? Господь сказав, а пасти ти будеш овець Господніх тоді, коли ти будеш любити Ісуса. Бо Христос сказав апостолу Петру, чи ти любиш мене більше оцих, які тоді разом були, багато там було інших апостолів, і каже, люби, паси овець моїх, паси анців моїх, паси овець моїх. Тому що, якщо навіть любу справу, чи пасти овець, чи робити іншу роботу в ділі Господньому, якщо ми не будемо любити Ісуса, ми не зможемо робити роботу так, як хоче Господь. І тому Господь через Слово Своє нам дає хороші наставлення. І ми з вами розуміємо це. І тому я буду зараз читати до Галатів послання апостола Павла, перший розділ. Ранком я так розмішляв над цим Словом Божим. І хочу разом з вами зараз чуть-чуть порозмішляти. І ми будемо молитися, тому що ми багато, я думаю, взяли, ще дещо візьмемо. І тому що Слово Боже живе і діюче, і будемо закріпляти в молитві, щоб нам остатися вірними, щоб нам колись побачити і Мойсея, і апостола Павла, і багатьох інших, і дуже багато, знаєте, є ще не написано в цій книзі, но те написано, щоб ми віруючи мали вічне життя. І ось я читаю перший розділ послання апостола Павла до Галатів. І перший вірш. Один читаю послання до Галатів. Апостол Павло, поставлений ні від людей, ані від чоловіка. Я так думав, і люди, і чоловік, то вроді все разом. Но буває, що моменти, коли може багато людей вибирати, а буває, коли може один ставити чоловік, тому що є настільки люди, що вони мають владу, що може я сам, я сказав, і він буде. А коли люди, це вже якась кількість людей, вони вибирають собі. А Павло каже, що поставлений ні від людей, ні від чоловіка, але від Ісуса Христа і Бога Отця, що з мертвих його воскресив. Отак був поставлений на апостола апостол Павло. Подібно
як Бог вибрав Мойсея, і тут Бог поставив на апостола Павла. Ми знаємо життя і початок, і далі служіння Мойсея, а тут ми знаємо, що життя, наука, і ми знаємо, що він був ревнитель Божого закону, але в одному місці він каже про інших людей, що у вас є ревність не за розумом. В нього теж була ревність, коли він хотів знищити хто тієї дороги. Але в Бога був інший план про Мойсея. Я просто роблю порівняння, як брат Юра говорив, і сам, і я думаю, що і ви робите, як Господь вибирав нас, як Господь кликав нас. І тому ми всі з вами на сьогоднішній день є вибрані Богом на діло святе. Бог хоче, щоб усі ми з вами були вірними і щоб ми були послушними. І тому Він дає нам, я так пригадував, коли я читав і це слово, і слухав проповідь. Я не хочу хвалити себе, але не раз так, і коли в служінні пробуваю після цього, мабуть, років два, я точно не можу сказати, але вже пройшло трошки часу, коли я був на тому березі, і була молитва, була хороша молитва, гаряча молитва, благодаті, то там були і сосуди Господні, Господь говорив багато, і мене употребляв, і до мене говорив, і, знаєте, зовсім були люди, які про мене зовсім, я думаю, 100% нічого не знали. Я задавав Богові запитання, і Господь наповняє сосуда Господнього і говорить до мене, що ти задаєш питання, і так само, як я думав, так Господь відповідає. Що вже твій, що вже в возрасті ти, я так запам'ятав, ну, мені вже 60 років тоді десь наближалося, думаю, ну, вже є багато людей, є молодші від мене. І Господь говорить, що не так, ти ще будеш, ти мені потрібен, ти ще будеш трудитися. Я кажу, Господи, ну, в чому справа? Як Мойсей казав, що нема кого іншого послати. А Господь говорить, бо мало роботників. Я думаю, то як мало роботників? Стільки академії, стільки духовних, стільки всього мало роботників. А Господь каже, мало, мало. Я так дивлюся, знаєте, після цього, ну є дуже багато, є людей, які і проповідників із лайсесами, і цей. А прийдеться якесь діло? Нема. А мені Господь дає здоров'я, хоч воно не повноцінне, але мені допомагає. Я приходжу, нехай буде це незначне служіння, але я в присутності Божій, і Господь употребляє мене і в слові, і деколи в молитві. Господь також, я думаю, ну точно Господі, ну стільки молодих братів, ну можливо і рекламують багато. А прийдеться прийти на молитву? Нема. Ну так, а Господь не помиляється. Він ще 2 роки перед тим, він знав. І казав, що ти ще не кажи, що ти вже там в возрасті, що я тобі буду давати сили. Амінь. Якщо Господь буде давати сили, то нехай мені буде і 80 років. Я вже так сьогодні думаю. Господі, я не знаю, скільки ти мені ще дозволиш, але якщо я тобі потрібний, і ти мені будеш давати сили, я готов. А що ми можемо більше сказати, брат і сестра? Що ми можемо більше сказати? І тому апостол Павло, він сказав такі слова далі, я прочитаю. Тут написано, що і присутня зо мною вся браття, до церков галатійських. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого
сучасного, тобто нинішнього віку, нас визволити за волею Бога і Отця нашого, йому слава на вічні віки. Амінь. Я так дома розмішляв над цими словами, і зараз іще хочу вникнути разом з вами. Дивіться, про що проповідував вибраний або поставлений апостол від Бога. Ми на сьогоднішній день можемо зустрічати людей, які себе називають апостолами так само. Але вони можуть бути не поставлені і не вибрані від Бога. Но цей, каже, поставлений ні від людей, ані від чоловіка, а поставлений від Бога. І зі мною, каже, браття, які з ним були до церков галатійських. Ну, я хочу, щоб ми сьогодні з вами прийняли це не тільки як до галатійських, але як і для себе. І ось, що, які слова він залишає. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Ось, ми бачимо, що він не присвоює, що благодать від мене, якесь там ще щось досягнення від мене, мир від мене. Ні, він каже, благодать вам і мир від Господа Ісуса Христа. І там таке доповнення, я ще раз хочу поставити наголос, що за наші гріхи дав самого себе. Брат і сестра, як ми повинні цінити, я думаю, ми віримо в це слово, як ми повинні цінити, що сам Ісус Христос, який являється цією благодаттю, бо через нього з'явилася Божа благодать, яка спасає всіх людей, ми сьогодні чули, і він за наші гріхи дав самого себе. Слава тобі, Господі! Якщо хтось скаже, що ми з вами без гріха були, ну, ми будемо обманювати тільки самі себе. Але тут оцей апостол від Бога поставлений, він каже, що сам себе віддав за наші гріхи. І ми можемо задатися питанням, і тут зараз буде відповідь, а чому він віддав самого себе за наші гріхи? Ну ж, заслужили, йди на хрест. Так, я зараз, мені таке слово прийшло, тому що там наше місце було на Голгофському хресті. Але він це зробив, сам себе віддав, щоби, я тут буду дочитувати зараз цей віршик далі, щоб від злого нинішнього або сучасного віку нас визволити за волею Бога й Отця нашого. Бачимо, що і сам Ісус Христос говорив, що весь світ лежить у злі. І ми живемо зараз серед цього злого сучасного віку, теперішнього, нинішнього. Щось подібне було і перед потопом, де сьогодні я читав псалом, що Господь цар був і під час потопу, і він на віки віків цар. І ось він самого себе віддав, Ісус Христос, щоб нас визволити від цього злого сучасного віку. І яким способом? Апостол Петро в своєму посланні першому до віруючих людей написав, щоб ми з вами знали і знайте, що нетлінним сріблом або золотом викуплені ви від марного життя, переданого вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочно і чистого ягняти. Брат і сестра, коли я і ти, ми знаємо, я думаю, знаємо, якою ціною ми викуплені від цього сучасного, злого, теперішнього життя, в якому ми живемо, світу, ми будемо цінити це. Ми будемо, знаєте, благодарити нашого Господа. Тому що самі ми безсилі, самі ми би нічого не могли зробити. Но Ісус Христос віддав самого себе, щоб нас визволити, щоб нас викупити від злого сучасного віку. І
той же самий апостол Павло, він в другому посланні робить таке застереження. Це була наука, це було по натхненню Духа Святого. Я думаю, що ці листи, тому що все писання Богом натхнене, і коли так є написано, я на початку говорив, що Господь стояв і наблюдав, коли оця книга, ці книги, вони одну книгу, Біблію, робилися, досліджувалися, переводи робилися, щоб вона проповідувалася, то було внесено і такі слова, я хочу зараз звернути увагу, це вже від нас залежить багато, щоб ми з вами, з нашої сторони, старалися виконавцями бути Слово Господнє. Мені так Господь дома дав це також Слово Боже доповнення. І я вже не маю часу сьогодні багато говорити, як Господь вкладав закони через Мойсея до ізраїльського народу. Я буду більше сьогодні ставити наголос на новий заповіт, бо ми зараз з вами в новому заповіті живемо. І Христос, про нього написано, що він кінець закон. Він виконав його, бо не знайшлося нікого, щоб виконав закон до кінця. Ісус Христос виконав його, але він кінець закону. Через нього з'явилася благодать. І яка спасає і навчає. І ця благодать спасаюча, навчаюча вона по сьогоднішній день. І тому ми повинні цінити і надармо не брати Божої благодаті. Я просто хочу зараз прочитати, чомусь так Господь мені дав на серце сьогодні це передати для народу. Я не знав, хто прийде, скільки прийде. Ну, для себе першого я читаю. Шостий розділ, 2 Коринтян послання. Шостий розділ, якщо Галатів було відкрито чуть-чуть назад, перелистайте 2-3 сторінки і воно буде ряд. Друге послання Коринтян, читаю 6 розділ, і таке застереження, наука така Божа, 14 віршик, з 14 вірша, це вже конкретно до мене, до тебе, брат і сестра, до чужого ярма не впрягайтесь з невірних. Застереження йде до нас, а Христос сказав, щоб ми взяли ярмо Його. Візьміть ярмо моє на себе, бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий. І знаєте, просто так, якщо тварина йде в ярмі, ну вона просто так не йде, її десь там груз кладуть, щоб вона тянула. І тому, коли ми в ярмі з Ісусом Христом, ми теж якийсь груз несемо. Ну кому із нас легко йти? Ну от скажіть, ну нема такого. Але Христос каже, ярмо моє любе з Ісусом, і коли ми з Ісусом, який би на нас тягар не ложили, а ми будемо його тягнути. Бо тягар легкий. Той, що Ісус кладе тягар на нас, він нам дає, щоб ми щось з вами несли. Щоб ми тягнули. І ще є таке, знаєте, що той, хто тягне добре, то його ще й б'ють, щоб він ще більше тягнув. А лінивий, він ж нічого не буде робити. Ти йому що хочеш, він не буде робити. І тому буває деколи, знаєте, той, який, як, знаєте, люди відповіли, коли Христос каже тому, хто має, візьміть того, хто один талант закопав, дайте тому, хто має 10 талантів. А люди, як, він же вже має 10, то йому ще від того забираєш, даєш. Той, який має 10, він ще й 11 буде тягнути. А той лінивий, що не хоче одним робити, ну, він не буде нічого робити. І тому бачимо, тут йде мова про те, щоб ми з вами не впрягались в ярмо з невірними людьми. Бо що спільного між праведністю або беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Ми знаємо, що весь світ лежить у злі. І коли в 3 розділі Івана Євангелія залишив такі слова, що світло прийшло через Ісуса Христа, він тим світлом являється, а люди більше полюбили темряву. Чому люди люблять темряву? Тому що лихі їхні вчинки. І коли людина грішить, живе у злі, вона ніколи не хоче до світла приходити, бо будуть виявлені його вчинки.
Але Слово Господнє застерігає нас, щоб часом ми з вами не впрягалися в ярмо з невірними. Чуєте? Нічого спільного немає світла з темрявою, брат і сестра. І тому Слово Господнє, воно сьогодні нам ще раз дає застереження. І як до ізраїльського народу колись Господь говорив через Мойсея, щоб вони не з'єднувалися із народами, до яких Господь їх водить, тому що він їм сказав їх винести, але вони їх не винестили. І потім вони терням і колючкою були для них. І тому нам потрібно сьогодні ніякої спільноти не мати із темрявою. І далі ще йде трошки доповнення. Яка згода у Христа з Беліаром, або яка частка вірного з невірним? Ну, нема ніякої спільності вірного з невірним. Або яка згода поміж храмом Божим та ідолами? Люди поклоняються різним ідолам, а ми поклоняємося живому Богу. І яка може бути спільність між тими і між тими? Ну, ніякої. Слово Господнє так нам говорить. І тому далі я так теж трошки зупинявся і думаю, тут я буду читати далі, де так говорить Слово Господнє, це продовження 15-го вірша, де 16-го, продовження 16-го. Дивіться, до нас Слово Господнє говорить, бо ви храм Бога живого. Чуєте? Як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Ми сьогодні народ Господній, брат і сестра. Слово Господнє говорить, колись не народ, а сьогодні народ Божий. Колись не помилувані, а сьогодні ми помилувані. І тому Слово Господнє говорить, що ви храм Бога живого. І якщо, ну я так теж задавався запитанням, що це до тих, які не вийшли. Вийдіть тому з-поміж них, якщо люди десь, знаєте, знаходяться ще в такому злому сучасному, бо десь спільність мають із невірними, то Господь говорить тут через Слово своє, вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, це Господь говорить, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. Бога є свій порядок. І тому нехай буде благословене ім'я нашого Господа, що Він сьогодні нам нагадує, що ми нічого спільного не повинні мати з цим світом, тому що Христос також сказав, ось іде князь цього світу, але він мені нічого не має. І тому, Господи, дай нам сили, ми будемо зараз молитися і просити цього. І далі, 18-й віршик, хто ще має відкриту Біблію, написано, і буду я вам за отця, а ви за синів, і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Господь Вседержитель говорить, коли ми вийдемо, коли ми відлучимося всякої нечистоти, всього непотрібного, цього світського, бо в першому посланні Івана написано, не любіть міра, ні того, що в мірі, бо воно все проходяще. І тут каже, коли ви з цього вийдете, коли ви з цього відлучитеся, я прийму вас, алілуя. Нічого спільного у Бога немає з ніяким гріхом, ніякою нечистотою. І тому, каже, буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете. І Слово Господнє говорить, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божим, і ними ми є. І світ нас не знає, і добре, щоб не знав. Тому що вже якщо світ нас знає, тобто, що він ходить вже в серця наші поселяється, в дома наші поселяється. І тому я вернуся зараз до цього слова, що я першого читав, перший розділ, і прочитаю 5-й віршик. Я його читав, але зараз ще раз нагадаю. Йому слава на вічні віки. Амінь. Скільки ми би не віддавали слави,
йому не буде забагато. Амінь. Ми повинні завжди. Проснувся, слава тобі, Боже. Приїхав, слава тобі, Боже. Бачиш перед собою їжу, слава тобі, Боже. Слава тобі, слава, ми більше маємо за що славити Господа. Він нам приготовив місце на небі. Амінь. Для того нам потрібно сьогодні бути вірними і послушними. Господу, як і Мойсей був вірний, так і ми, щоб були вірними, як і Христос був вірний, і Він говорить через Слово Своє, Господь, дивіться на Нього, не на Мойсея, а дивіться на Нього, на начальника і виконавця вашої віри. Хоча Слово Господнє нам говорить, щоб Мойсей хорошим був, вірним був, але все одно Слово Господнє говорить, дивіться на начальника вашої віри, Ісуса Христа. Давайте ми зараз будемо прославляти ім'я нашого Господа, бо йому належиться слава. І за це служіння, яке він нам дарував, і за те, що ми сьогодні на цьому служінні, ми сьогодні слухаємо Слово Боже, євангельське слово. Не якесь філософське, не якесь десь там хтось нам сказав, десь вичитали в якомусь журналі, а ми вірне, пророче слово. І тому ми маємо єдність сьогодні, і ми добре робимо, коли ми приходимо, і вся слава належиться нашому Господу. Благодать вам і мир від Господа нашого Ісуса Христа. Благодать і мир – це дуже цінно. І вона дається від Бога. І тому ми будемо віддавати всю славу нашому Господу в цей час. Преклоняємося і молимося. Дякуємо.